Державний завод «Генератор», що входить до «Укроборонпрому», вже більше 10 років знаходиться в довготривалій стадії банкрутства. Повідомила про це Держаудитслужба. Тут виявили, що на кінець 2018-го кредиторами і податкові підприємство заборгувало загалом 88 мільйонів гривень. Прибутки компанії незначні, тож погасити заборгованість не вдається. Ось той факт, що завод перебуває на стадії ліквідації, не дозволяє йому брати участь в закупівлях. Поза тим, генератор – єдине в Україні підприємство з розробки, серійного виробництва та відновлювального ремонту електровакуумних приладів для Збройних сил України.